Програма передбачає створення першої, ну, вона не перша в місті, але перша згідно концепції розвитку велоінфраструктури на ділянці від кільця на набережній в районі парку Дубовий Гай приблизно до Ашану довжиною 1,6 кілометрів. Далі планується розроблення проектно-кошторисної документації та продовження цієї велодоріжки до вулиці Тюленіна, а також з'єднання із велодоріжкою по вулиці Автозаводській на Південному мікрорайоні. Після того, як ми дослідили велосипедний трафік, ми виявили, що це найзавантаженіша велосипедистами вулиця, тому вона була обрана як перша, а вже від неї будуть будуватись розгалужені велодоріжки. Сьогодні депутатському корпусу і всім бажаємо, чи ми видаємо світловідбиваючі елементи. Отакі от, це аби для того, щоб люди безпечно себе відчували на дорозі, особливо в нічний час, для того, щоб можна було, власне, побачити людей, відбувалося світло. І ми видаємо наліпки про велосипедом на роботу, для того, щоб люди більше відчували, що велосипед – це транспорт, і велосипедна інфраструктура – це те, що потрібно для того, аби пересуватися містом.